Ось ця практично зруйнована аварійна будівля – колишній клуб у селі Вовкове, що на Ужгородщині. Зараз тут навіть небезпечно перебувати, адже в любу хвилину трухляві дерев'яні балки можуть обвалитися і травмувати людину. Тамтешні розповіли, клуб збудували силами жителів села у 1958 році. Востаннє тут проводили заходи у 90-х роках, а після здобуття незалежності України клуб занепав. Пережили ж руїни. Клуб потрібно, але ж, я знаю, не є ніякої цієї підтримки, навіть, щоб хоча б чуть-чуть почали робити це. Ну, типу, нікому не треба, нікуди. Спортзал середній, ці хлопці ходять з дівчатами. І все. В клуб де зійти, то лише в город або в сусіднє село, в Худльово. Звісно, потрібен, бо на дискотеку вечором, коли в вихідний день десь щось, всі вдома сидять, нічого не роблять, так якби був клуб, йшли б на дискотеку, розважились як-ніяк. Без клуба люди п'ють. Моя професія – музикант. Якби був клуб, я б тут вчив дітей грати на гітарі, на піанінові, на барабані, вчити співати. Аварійна будівля клубу небезпечна, адже тут гуляють діти. І якщо її не демонтувати, може статися непоправне лихо. Порушували це питання на сесії, і було, наскільки я знаю, зараз виготовлена документація на те, щоб розібрати ту будівлю. І треба кошторис робити для того, щоб бригада прийшла, і щоб його просто розчистити, той майданчик. Комісія виїжджала спеціалістів, експерти і його ремонт недоцільний. Є заключення експертизи, і ми маємо зараз знайти підприємство, яке візьметься розібрати цей клуб. Будинок культури працював, функціонував повністю. І я не розумію, чому жителі його просто взяли. Я коли перейшов у 2006 році, він був уже заведений до ручки, вже нічого в ньому не було. От в мене є претензії, чому так, до жителів. Я кому не питаюся від кого вже, а чому так? Ну, от ми не знаємо. І зараз кирпіч розтягують не із середнього чи якісь приїжджі, а місцеві. Варто додати, що у селі Вовкове немає не те, що клубу, ні майданчика, ні актового залу. Взагалі відсутня інфраструктура, де б молодь могла розвиватися. Тому що робити підростаючому поколінню у подібних селах – питання риторичне.